Сергій загинув під час оборони Донецького аеропорту. На схід юнак пішов за власним бажанням. Там отримав поранення, а коли ледве загоїлась рана, знову рушив у гарячу точку. Звідти живим вже не повернувся. У день народження Сєвєра на площі збираються його рідні та побратими. Він був моїм наставником, він для мене був як старший брат. Він багато чого нас навчив, і багато чого ми беремо з нього приклад. Сьогодні ми устраюємо марш з факелами в його пам'ять. Він до останнього дня являвся і до сих пор являється моїм другом. Це головне. Я горжусь, що українець, що родився здесь. Где у людей превыше денег слово честь. Мы не меняли наши влаги, не додали важи. Хоробрий і небайдужий. У житті кожного з присутніх Сєвєр залишив свій слід. Вшанувати Сергія Табалу прийшла Валентина. Каже, зустріч із ним змінила її світогляд. Я була з ним знайома з концерту андеграунду першого рівно рік назад. Познайомилася людиною, він на мене так вплинув. Я стала справді націоналісткою. Ховав в мене свої речі, коли їхав на Майдан перший раз. Я не вірю до сих пір, що він... Що його немає з нами, він просив не плакати за ним. Але стримати сльози рідним все ж не вдається. Він віддав своє життя за вільну і незалежну Україну. Надіємося, що він загинув за майбутнє. Слава Україні! За кілька хвилин суцільну темряву осяють вогні смолоскипів. Факельна хода рушає знайомим маршрутом. Від площі Незалежності, крізь середмістя, до Петропавлівського кладовища, де на Алеї Слави тепер спочиває наймолодший з кіборгів – мужній патріот Сергій Табала. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.